Герой нашої наступної розповіді у битві з росіянами під Креміною втратив ліві руку і ногу. 34-річний Олег Цуньовський зі Львова. Він науковець, магістр богослов'я. Служив санітаром медичного пункту. У червні цього року зазнав важкого поранення. Через запеклі бої понад 10 годин чекав на евакуацію. А далі тривале і виснажливе лікування, фантомні болі, побороти які допомагали книги. Нині Олег уже ходить на протезі та опановує інший лівої руки, а ще продовжує роботу над своїми науковими працями. Як твої справи, друже? Олег уперше приміряє протез руки. Допомагає йому у цьому Джеймс, фахівець зі США, який приїхав на Львівщину в межах американсько-української місії. Ми відпрацьовуємо електричні імпульси від м'язів. Коли він згинає біцепс, рука закривається. Якщо він робить це дуже швидко, то рука обертається. Ми за допомогою комп'ютера можемо дивитися на сигнали та їхню силу, щоб контролювати та керувати рукою у зап'ясті. Перші рухи даються непросто. Час і практика, тому що, щоб зрозуміти, як все добре функціонує, не можна ж взяти от клац і все вийшло. Потрібно на практиці подивитися, як цією рукою, наприклад, та паперовий ставтканчик взяти, навіть не скляний спочатку, спершу, щоб не засильно відчувати це все. 34-річний Олег Цуньовський зі Львова. Науковець, магістр богослов'я. У лютому 23-го року чоловіка мобілізували. Служив санітаром. У червні у боях під Креміною на Луганщині боєць втратив ліву руку та ногу. А далі тривале та виснажливе лікування. Є така річ, як фантомні болі. Коли відчуваєш нестерпний біль в частинах тіла, яких нема. Вночі, наприклад, щоб нікого не турбувати, відчуваєш болі, то в електронному варіанті книги читав, хоч там на тумбочці чи де 9 книжок інших мав. Під час лікування та відновлення почав знову писати, щоправда, вже правою рукою, бо був шульгою. Коли там казали, що вам таке би потрібно було, то я казав папку над твердою основою, кілька ручок, кілька десяток аркушів А4. Упертість і бажання жити допомогли чоловікові не здатись. Ось уже 2 тижні, як він стоїть на протезі, а ще регулярно займається у кабінеті ерготерапії. Вчиться давати собі раду правою рукою та опановує нову електричну ліву. Тест, звісно, класна річ, але якщо ми не навчимось нею користуватись, то вона нам зовсім не поможе в повсякденному житті. Усі ці електричні механізми є складними у використанні. І аби зрозуміти, як ними користуватись, ми потихеньку по одному кожному руху ми відпрацьовуємо. Після реабілітації Олег не збирається припиняти своєї наукової діяльності, а ще своїм прикладом надихатиме інших ветеранів. Мирослава Соколовська, Володимир Рулюк. Факти СТВ. Єдині новини.